Три роки тому, коли я починав боротьбу за доступні ліки, в ефірі вашого каналу ми про це говорили. 450 тисяч людей в 2015 році померли від серцево-судинних захворювань в Україні. Перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. Я коли побачив ці катастрофічні цифри, я зрозумів, що треба щось робити. Бо інакше, ну, це неможливо. Тому ми зареєстрували в 2015 році закон про те, щоб за рахунок державного бюджету людям давати безплатно ліки від серцево-судинних захворювань і від діабету. Нам сказали, ми популісти, це неможливо і цього ніколи не буде. Але вода камінь точить. І ми цього добилися. І в бюджеті вже минулого року було мільярд. У цьому 19-му новому році за наші пропозиції 2 мільярда гривень на програму «Доступні ліки». 261 препарат в Україні безплатно сьогодні отримують українці. Я впевнений, що це дало можливість врятувати життя багатьох і багатьох людей. Оцей додатковий мільярд, який ми вибили, це на ліки від онкології. Тому що для людей це величезна катастрофа, вони влазять в великі борги, коли приходить ця страшна біда. Держава має фінансувати лікування від онкології, в тому числі придбання ліків. Крім того, 1,9 мільярдів гривень за нашу пропозицію в бюджеті передбачено на діагностичні обстеження. Люди сьогодні не йдуть, не проводять обстеження, в них нема грошей. За томограф дай, за флюорограф дай, за рентген дай, за аналізи крові дай, за все на світі дай. Де взяти, щоб дати? Немає, в кишені немає, наслідок економічної політики влади. І тому люди не йдуть, не обстежуються, хвороби розвивається, потім приходить, коли хвороба вже на пізній стадії. Відновлення щорічних профоглядів за рахунок державного бюджету, оплата за рахунок бюджету обстежень врятує життя мільйонів українців. Ми цього добились, 1,9 мільярда у бюджеті на ці обстеження передбачено. З нового року флюорограф, томограф, рентген і все інше безплатно. З людей, якщо братимуть гроші, повідомляйте мені, тому що це незаконно. Той, хто візьме гроші, я йому руки переламаю за те, що наживається на людях. Сьогодні ключова проблема в країні – це недоступні ліки через їхню високу вартість. Удвічі, втричі завищена вартість ліків порівняно із сусідніми країнами з однієї причини. Тому що немає державного контролю, немає порядку, повний бардак. Бариги наживаються на здоров'ї українців. Саме тому ми в парламенті зареєстрували минулого тижня пакет законопроєктів під умовною назвою «Зробити ліки дешевше». Наші ідеї. Перше – відновити державний контроль за цінами на ліки. Обмежити рентабельність не більше 15%, щоб могли заробляти. А не так, як сьогодні. За 5 гривень пачку таблеток купив, за 150 продає. Третє – скасувати ПДВ на ліки. Демонополізація аптек. Сьогодні аптечні мережі належать кільком людям, які між собою змовляються і монопольно встановлюють ціни. Ми пропонуємо законодавством обмежити три аптеки не більше, ніж в одні руки. Демонополізувати ринок аптек, внаслідок цього з'явиться конкуренція і зниження вартості ліків. Четверте ключове – драконівська кримінальна відповідальність за продаж фальшивих ліків. У середньовіччі руки відрубували, зараз у деяких країнах роблять те саме. Я б робив би в Україні те саме. Тому що коли продають фальшиві ліки, забирають в людей останні гроші. Людина замість того, щоб полікуватися, помирає, має пожиттєво сидіти у тюрмі, і за це треба відрубувати руки. Тому я зареєстрував законопроект про пожиттєве ув'язнення за продаж фальшивих ліків. Ми зробимо все, щоб його прийняли. І ще один надзвичайно важливий крок для того, щоб не дурили людей. Приходить сьогодні людина в лікарню, а їй кажуть, немає безплатних ліків, але он у нас унизу там аптека, ідіть купуйте. І в аптеці можуть продаватися ліки, які були куплені за рахунок державного бюджету. Як ми пропонуємо вирішити цю проблему? Кожна лікарня в обов'язку в якому порядку, відповідні зміни до закону ми підготували, повинна вивішувати в інтернеті реєстр ліків, куплених за рахунок державного бюджету, які є в них наявності, щоб кожен міг зайти і подивитися, чи є у нього ліки. Щоб не дурили людей, що в нас немає ліків, а щоб в реальності люди бачили ситуацію. Оцей план дій, який пропоную я і моя команда, і який, я сподіваюся, уряд підтримає, якщо вони дбають про здоров'я і життя українців, дасть можливість суттєво, мінімум на 40% знизити вартість ліків, а значить допомогти мільйонам українців отримати лікування і доступ до медицини. Ну і, звичайно, ключове політичне рішення – це звільнення Уляни Супрун. Має бути людина, яка відповідає за реальну медичну реформу, а не зіцпредседатель, яка керує захопленнями Інституту серця. Замість того, щоб захоплювати серця, уми людей і прихильність людей.